16 лютого 2018 року Центральна виборча комісія України з урахуванням документів, поданих в тому числі і Харківською обласною державною адміністрацією, прийняла постанову номер 22 про перші вибори депутатів сільських, селищних, міських рад, об'єднаних територіальних громад і відповідних сільських, селищних, міських голів 29 квітня 2018 року. В цій постанові визначені 4 об'єднані громади, які також йдуть на перші вибори 29 квітня із Харківської області. Це Старовірівська сільська об'єднана територіальна громада Новоделашського району, Циркунівська сільська об'єднана територіальна громада Харківського району, Пісачинська селищна об'єднана територіальна громада Харківського району і Великобурлуцька селищна об'єднана територіальна громада Великобурлуцького району. Додаткові вибори депутатів призначені на території Граківської сільської ради Чугуївського району, яка доєдналася до вже створеної Чкалівської об'єднаної територіальної громади. Це говорить про те, що все-таки люди думають, бачать вже позитив у об'єднаних громадах, і незважаючи на те, що в перспективному плану Граківська сільська рада була в іншій громаді, в Малинівській, за перспективним планом, але люди прийняли рішення і відповідно до громадських обговорень прийняли рішення про те, що вони хочуть бути у складі Чкалівської об'єднаної територіальної громади. Отже, 5 виборів на 29 квітня у нас призначено. Таким чином, кількість об'єднаних громад на Харківщині все ж таки зростає. На сьогоднішній день вже можна говорити про те, що у нас 16 об'єднаних територіальних громад. Якщо громада по перспективному плану, якщо центр відповідає і об'єднується більше 50%, то змін до перспективного плану не вноситься. І громади, які не об'єдналися зразу, вони зможуть потім згодом доєднатися до цієї вже об'єднаної громади шляхом додаткового проведення виборів на цих відповідних територіях, виборів депутатів. І всі наші громади, які об'єдналися, і в цьому полягає і наша робота центру, консультувати громади і показувати, що об'єднуватися бажано все-таки, витримуючи основний показник спроможності. А в першу чергу він аналізується, звичайно, кількістю населення. Бо кількість населення – це і кадровий потенціал, і податкова база на завтра, післязавтра, через 2-3-5 років. У нас перше місце по спроможності громад, тобто це нема маленьких громад менше 5 тисяч. Ми тримаємо тут перше місце. І на другому місці ми в Україні за якістю перспективного плану. Тобто у нас майже нема білих плям, тобто перспективним планом покрита вся область. У нас є невеличка маленька одна біла пляма, але якби зараз був закон про ці 50%, що я кажу, ця біла пляма створилася для того, щоб перевести Чкалівську ОТГ на прямі взаємовідносини з держбюджетом. Але ми сподіваємося, що найближчим часом перспективний план буде допрацьовано для того, щоб вийти з другого на перше місце. Будемо звертатися до наших депутатів, до населення. Це, в принципі, такий технічний, більше технічний момент, який найближчим часом буде. У нас є 16 районів області, в яких не створено жодної ОТГ. Це Балаклієвський, Барвінківський, Близнюківський, Богодухівський, Бурівський, Валківський, Зміївський, Дворічанський, Кигичівський, Краснокутський, Куп'янський, Лозівський, Первомайський, Печеніжський, Сахновщинський і Шевченківський. Ті райони, звичайно, які я не назвала, в тих вже створені ОТГ.